Питання охорони праці та здоров'я громадян України є пріоритетними та входять до розряду питань найвищого державного рівня, оскільки саме люди, їх життя та здоров'я є найбільшим багатством. Якщо ти хочеш долучитися до вирішення проблем з охорони праці, стань висококваліфікованим спеціалістом в цій галузі, здобувши цей фах у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності, який один із перших в Україні почав готувати спеціалістів за цим фахом. Навчання у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності проходить в просторих сучасних лекційних залах та інноваційних лабораторіях, а також на різних підприємствах Львова, в установах та організаціях. За гнучким навчальним графіком ви вивчатимете загальні, спеціальні та профільні предмети, частину з яких зможете обрати самі за напрямком, в якому плануєте реалізувати себе. Під час навчання та стажування в Державній службі України з питань праці, Західному експертно-технічному центрі, Фонді соціального страхування, на різних підприємствах, в установах і організаціях ви осягнете основні напрямки діяльності фахівця в галузі охорони праці та оберете свій, пов'язаний з управлінською, наглядовою чи консалтинговою діяльністю. Наші випускники не мають проблем з працевлаштуванням. Вони працюють в органах Державної служби України з питань праці, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Фонді соціального страхування, в закладах освіти різного рівня, на підприємствах, в установах і організаціях різних галузей та форм власності, займаються приватною практикою. А ще в нашому університеті ви зможете навчатися за програмою подвійного диплому та стажуванням в країнах Європи з елементами дуальної форми навчання на провідних підприємствах України, на нашій кафедрі військової підготовки, на курсах підготовки водіїв та вивчення іноземної мови. В університеті створені всі умови для успішного навчання, розвитку та самореалізації. Тут панує атмосфера доброзичливості, підтримки та партнерства. Свій організаційний, науковий та творчий потенціал можна реалізувати, будучи обраними до рад курсантського та студентського самоврядування, вчених рад інституту та університету, беручи участь у наукових дослідженнях та конкурсах, олімпіадах, міжнародних програмах, гуртках художньої творчості та спортивних секціях. Якщо ти бажаєш познайомитися з іншими спеціальностями нашого університету, переходь за посиланням.